виставка називається «Титани незламності», та вона присвячена нашим звичайним українцям, нашим звичайним людям, тому все це для українців і про українців. Декілька моїх робіт поїхали до США в приватну колекцію, та вони прийматимуть участь у виставці, присвяченій Україні, яка відбуватиметься в Детройті, та я вважаю, що це дуже добре, тому що це спонукатиме іноземців долучатися до нас, не стояти в сторінці та допомагати українцям. Я хочу допомагати країні так, як я можу, власне, на мистецькому фронті, тому ми будемо відправляти частину коштів фонду «Повернись живим».